Не на своєму місці більшість німців, за даними соцопитувань, вважають невдалим призначення нового міністра оборони. Чому та як це вплине на майбутні парламентські вибори, знає Тетяна Логунова. Аннегрет Крамп-Каренбауер уважно спостерігає за навчанням військових. Оборонне відомство вона очолила трохи більше, ніж тиждень тому. І це призначення стало повною несподіванкою для політичних експертів. Крамп-Каренбауер неодноразово наголошувала, що хоче сконцентруватися на партійній роботі. І на посаді міністра себе не бачить. Тим більше міністра оборони, бо немає в цій сфері жодного досвіду. Але від пропозиції Ангели Меркель відмовитися не змогла. Канцлер прийняла рішення віддати міністерство Крамп-Каренбауер. І це свідчить про її зневажливе ставлення до Бундесверу. Адже тепер відомство очолює жінка, яка безумовно має досвід, але ж ніяк не у сфері безпеки і оборони. Тому це рішення хибне. Так само думають і пересічні німці. За даними соціологів, вдалим це призначення вважають лише 16% опитаних. Для порівняння, попередницю Крамп-Каренбауер, колишнього міністра оборони Урсулу фон дер Ляєн, підтримували 40% респондентів. Скепсис щодо Аннегрет Крамп-Каренбауер може стати великою проблемою для християнських демократів. Найвірогідніше, саме вона замість Ангели Меркель поведе партію на наступні парламентські вибори. Звісно, голосують німці за політичну силу, але роль лідера і потенційного канцлера теж має неабияке значення. Щоб завоювати симпатії німців і перетворити Міністерство оборони на трамплін для стрибка у відомство канцлера, Крамп-Каренбауер має 2 роки. Завдання непросте, адже в Бундесвері купа невирішених питань. Застаріла техніка, нестача кадрів, проблеми з фінансуванням. До того ж, на 5 християнським демократам наступають інші політичні сили. Згідно з даними соціологів, за рейтингами ХДС уже наздогнала партія «Зелених». Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».